Назар на турнірі 3-3 представляє академію баскетбольного клубу «Говерла». Каже, суперники сильні та перемагати їх потрібно. Я сподіваюся на перемогу. Є деякі сильні команди з збірної U15, U14. Тільки я сподіваюся на перемогу. Деякі є сильні команди з групи. Тільки мені здається, що ми їх виграємо просто. Фаворитом змагань 3-3 зон були гравці національної збірної U15. Тренер команди каже, вихованці в захваті від атмосфери. Тож, аби взяти участь у турнірі, скасували тренування. Те, що вони навчаться чогось нового і отримають користь – це 100%, тому що вони збираються вже другий рік. У них уже є напрацювання, тим більше в трійках. Вчора ми провели збори, вони вивчили низку нових взаємодій на майданчику, які ми зараз бачимо. Вони досить непогано застосовують. Всього участь у змаганнях взяли 32 команди, здебільшого з Івано-Франківської області. За перемогу змагалися і представники Чернівців. Більшість команд – це Кауш, команди нашої дитячо-юнацької спортивних шкіл, Богородчан, Надвірна, Коломия. Також на нашому турнірі присутня збірна України U15. Учасники турніру розіграли між собою 3 комплекти нагород. Крім того, їх нагородили медалями та грамотами. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».